Маски Гая Фокса на себе одягли ще й мешканці Гонконга. Там вперше за два тижні порушено перемир'я між протестувальниками та поліцією. Сутички поновились в районі Монгкок. Кілька десятків поліцейських, озброєні кийками та щитами, почали відтісняти учасників акції з вулиці. Ситуація загострилася після того, як одного із активістів із розбитим обличчям поліцейські затягли до машини та кудись повезли. Як і раніше, демонстранти хочуть, аби влада Китаю дозволила жителям Гонконга самим обирати політиків на місцях. Ми люди, а політики та уряд хочуть нас продати. Уявіть, я не можу бути господарем у власній оселі. Влада контролює нас повністю, тому необхідно піднятися і боротися, щоб обрати дійсно свого політичного лідера.